В Італії та Іспанії теж спекотно. Термометри там показують близько 40 градусів, подекуди навіть 50. Усе через антициклон із Сахари, який назвали Люцифером. Через нього в Європі загинуло вже 10 людей. Утім, спекотно не всюди. Британці, наприклад, уже дістають теплі речі. Африканський циклон Люцифер буквально спопиляє Європу. На півдні Іспанії, де спека справа звична, температура повітря вже побила 10-літній рекорд. Влада в Мадриді наполегливо рекомендує людям не виходити на вулицю вдень. Це просто жахіття. Хоч для нас спека й норма, але ж не така. Це просто нестерпно. На роботі нас рятують кондиціонери. Постійно доводиться охолоджувати воду. Найвищу температуру в Європі – 50 градусів у затінку – зафіксували в Неаполі. Через аномальну спеку, щоб врятувати свій врожай, місцеві винороби кинулися швидко збирати виноград. В околицях Рима спалахнули лісові пожежі. У самому ж місті туристи окуповують фонтани. Ми п'ємо воду, дуже багато води, ніякого алкоголю, лише вода. Увесь час доводиться носити капелюх і окуляри. Ось так і боремося. У руках Люцифера виявилася переважна частина континенту. У 10 країнах Європи вже оголосили найвищий – червоний рівень небезпеки. Албанія звернулася до Європи по допомогу в боротьбі з лісовими пожежами. У Боснії спека вже знищила половину врожаю. А ось британці вже збираються діставати шарфи і шапки. Середня температура тут не вище 15 градусів. На найближчі дні синоптики прогнозують буревії та грози. На Шотландію насуваються навіть заморозки. Учені вважають, що причина таких аномалій – забруднене повітря та викиди парникових газів. Якщо ситуація не зміниться, такі катаклізми ставатимуться дедалі частіше. Анна Демиденко, Олексій Пшемицький, Валентин Бєліч, новини телеканал «Інтер».